Євген хворіє на лейкоз уже більше 5 років. Увесь цей час йому доводиться приймати дорогі препарати. В мене все було нормально. Я працював на морському флоті. Я збирався йти у наступний рейс. І от коли я проходив обстеження, я знав, що в мене дуже багато лейкоцитів. Якщо норма десь 4-8, то в мене було до 220 тисяч. Щорічно 300 українцям лікарі ставлять діагноз хронічний мієлолейкоз. Хвороба виникає внаслідок генетичних збоїв в організмі. Поступово злоякісні клітини блокують утворення здорових клітин крові. Зупинити процес можна лише препаратами. Лікування отримую я з 2005 року. Значить, стан і самопочуття не визиває ніяких сумнівів. Я працюю на повній зайнятості, я вже не являюсь інвалідом. 12 місяців лікування обходиться хворому у понад 200 тисяч гривень. Терапія може тривати від 3 років і більше. Наразі лише 500 пацієнтів отримують повноцінну допомогу. У профільному міністерстві кажуть, цього року на лікування таких хворих надали вдвічі більше коштів, ніж зазвичай. Окремим рядком йдуть виведені з загальної суми, загального бюджету по Міністерству охорони здоров'я, окремий рядок забезпечення лікування хворих на хронічну мієлоїдну лейкемію. І виділено 64 мільйони. Цих грошей вистачить на повноцінне лікування 2,5 тисяч пацієнтів. Саме стільки їх наразі в черзі за ліками. Проте медики нагадують, хворобу можна виявити на ранній стадії, якщо вчасно обстежуватися і хоча б раз на рік здавати загальний аналіз крові. В такому разі лікування ефективніше і дешевше. Олена Міщенко, Дмитро Гончаров, Соціальний пульс.